Старший сержант Андрій Великий має 10-річний досвід служби у Нацгвардії. 3 роки захищав Україну на Сході. Нині підписав контракт зі Збройними силами як інструктор загону територіальної оборони в Олександрійському районі. Я прийшов в тероборону для того, щоб наші бійці на Сході мали міцний тил, тому що немає фронту без тилу. Загін тероборони в Олександрії створили у січні. Нині він дислокується на базі терцентру комплектування та соцпідтримки. Завдання загону входить охорона району, забезпечення діяльності органів державної влади, пошук та знищення диверсійно-розвідувальних груп агресора. Штат загону укомплектований на 30%. Набір резервістів триває. Набираємо ті сили, які будуть у випадку агресії розгорнувати основні сили нашого батальйону до повного штату. Аби записатися до загону тероборони, необхідно звернутися до військкомату, пройти медкомісію та підписати контракт. В загін Олександрійської тероборони планують набрати 500 резервістів віком від 18 до 60 років. Тренуватиме добровольців Андрій. Буду займатися саме своїми службовими обов'язками, а саме підготовка особового складу до бойових дій, заняття з ними стрілецької зброї, тактичної підготовки, усього, що можна по даному питанню підготувати. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СБН.